Увага! Термінова евакуація! Негайно залиште приміщення! Країною час від часу котиться хвиля псевдомінувань. Вона накриває школи, ТРЦ, аеропорти, вокзали та банки. З початку 2022 року СБУ зафіксувало вже більш як 300 неправдивих повідомлень про мінування. Хоча за весь 2021 їх було 1100. Мінують об'єкти інфраструктури і у Дніпрі. На кожен такий випадок виїжджають патрульні, рятувальники, кінологи, медики та вибухотехніки. Хто і навіщо закладає міфічну вибухівку у громадських та адміністративних будівлях, чи покарали когось за це, та як у критичний момент приборкати емоції, не піддатися паніці, розбиралися журналісти відкритого. Треба спочатку встати в дві колони, ну тут залежно від кількості людей, і потрібно спокійно вийти. Якщо будеш в паніку, то тоді буде складніше вибратися з цієї ситуації. Саме головне просто зберігати спокійство і робити те, що нам говорять. Нас відвезуть в безпечне місце, де ми будемо в безпечності. Учні Слобожанського ліцею описують алгоритм дій, якщо раптом підозрілий чоловік замінує їхній заклад. Увага, сектор 1 заміновано. Почувши таке повідомлення, учні Слобожанського ліцею залишають будівлю відповідно до плану евакуації. Організовано, зібрано та без паніки. Так вчаться діяти у надзвичайній ситуації. У закладі кажуть, на щастя, повідомлень про фейкові замінування не отримували. Однак і учні, і педагоги мають бути готовими до будь-якого сценарію, аби в кризовий момент не розгубитися. Всі стали, сіли. Біжим перевірити вихід. Інструктор із самооборони Павло Шелях наголошує, головне в такий момент не бігти навмання, бо не всі двері – то вихід. Це у нас муляж, ми всі прекрасно бачимо, але на деле, в реалі, це буде бойова граната, і ми всі прекрасно розуміємо, що би случилось. У випадку надзвичайної ситуації вчителі мають скоординувати майже 1000 учнів. Крім мінування, відпрацьовують інші сценарії, як діяти під час пожежі та великої води. В планах зняти такий навчальний фільм для інших шкіл, дитячих садків, для того, щоб вони вміли приймати рішення під час надзвичайних ситуацій. У полі зору псевдомінерів – один із ТРЦ у середмісті Дніпра. Тільки за останні півроку заклад буцімто мінували з десяток разів. Помітили, зазвичай це випадає на вечір. Остання евакуація була воскресіння вечір, то це порядка 6 тисяч людей. Хоча мінування не підтверджується, щоразу їх сприймають як реальну небезпеку. Громко на весь торговий комплекс звучить сообщення на трьох язиках про те, що существует опасность, пожалуйста, покиньте торговый комплекс. Люди организованно, без паники, оставляют свои дела, покупки и покидают торговый комплекс через пути эвакуации. Кінологи зазначають, на перевірку 60 тисяч квадратів такого ТРЦ витрачають до 2 годин. Пошуки вибухівки – розхожа справа для 4-річного лабрадора на прізвисько Рік. У кінологічному центрі Головного управління Нацполіції області собак, які націлені на вибухівку, 6. Відбирають їх ще цуценятами. Аби визначити, чи вартий пошукової справи, пса тестують. Найкраще підходять спанієлі, лабрадори та вівчарки. Тих, хто пройшов кастинг, тренують. Спочатку гавкуна вчать шукати улюблену іграшку, потім експериментують із запахом. Ізначально собака підготовлюється в режимі ігри, скажімо, на м'ячик спочатку іще, потім вже починаємо ми плавно працювати з определеним запахом. Так, мінімум півроку, аж потім собаку беруть на діло. Чотирилапий пошуковець винюхує вибухівку у валізах, автівках. Браво, мій пес, хорошо. Приміщеннях. Інтенсивно вона починає втягувати, і кінолог тоді вже розуміє, що тут собака учуяла щось.
В обласному управлінні ДСНС підрахували, у Дніпрі за весь 2021 рік виїздили на мінування 36 разів. Стільки ж уже цьогоріч. Виклики фейкові, витрати з бюджету реальні. Виїзд одного відділення пожежно-рятувального тільки становить, тобто завдає збитки державі близько на 1500 гривень. СБУ спільно з поліцією з початку 2021 року встановили в Україні майже 350 псевдомінерів інфраструктури. Зазначають, за цим стоїть Росія. Вона намагається розгойдати ситуацію в країні. За псевдомінування передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 2 до 6 років, а за повторний такий дзвінок може бути засуджено на термін від 4 до 8 років. Аби вгамувати паніку та приборкати страх, важливо кинути м'яча розуму і відволіктися від неприємних переживань. Для цього психолог Максим Реуцький рекомендує кілька вправ. Треба подивитися навколо, побачити 5 предметів в полі вашого зору, 4 предмети, до яких ви можете дотягнутися, 3, які ви можете, скажімо так, понюхати навіть себе, так? І один предмет, який можна кусити, або місце, де можна себе достатньо сильно ущипнути, для того, щоб повернутися в відчуття власного тіла, так зване, ну, заземлення, це зветься. Спокою, гармонії та миру вам бажають Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».